Прошу підготуватись до голосування ще раз. Будь ласка, народні депутати, підготуйтесь до голосування, будь ласка. Готові до голосування? Приготовились до голосування? Приготовились. Значить, 2-22-12 за основу в цілому, з врахуванням рішення комітету та пропозицій останніх, які щойно пролунали стосовно міністра Розенка і прем'єр-міністра Яценюка. Враховано? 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 1 червня ставимо. Олег Валерійович. Голосуємо? 1 червня. 1 червня вже враховано, шановні колеги. Будь ласка, прошу голосувати за основу і в цілому відповідно до моєї пропозиції. Давайте підтримаємо. Це відповідальне рішення, колеги. Це відповідальне рішення. Я розумію, що воно може комусь не подобатись. Але що з цим робити? Прошу голосувати. Прошу голосувати, колеги. Голосуйте і підтримуйте. У нас немає багато вибору. Не спрацювала карточка. Ще раз повернення. Прошу голосувати, колеги. Прошу голосувати за повернення. І прошу підтримати, шановні колеги. Прошу підтримати. За повернення. Прошу голосувати. Повертаємося, колеги. Повертаємося. Давайте повернемося, колеги. Ставлю за основу і в цілому 2212 з тими пропозиціями, які я попередньо оголошував. Прошу голосувати за основу і в цілому. Давайте підтримаємо, шановні колеги, за основу і в цілому 2212 з урахуванням пропозицій комітету і те, що було оголошено міністром Розенка. 218. Колеги, увага. Я прошу всіх ще займіть свої місця, будь ласка. Займіть свої місця, шановні народні депутати. Ще раз повертаємося. Прошу, займіть свої місця за повернення. За повернення до розгляду. Будь ласка, шановні колеги. Повернення до розгляду. Вже всі питання були враховані. Повернення до розгляду. Ще раз, колеги. Повернення до розгляду, шановні колеги. Давайте повернемося ще раз. Повертаємося, колеги. Прошу повернутись. От ми повернулись, 230. У нас є голоси для того, щоб проголосувати цей закон в рішенням комітету за основу і в цілому і тими пропозиціями, які лунали. Давайте ще раз його проголосуємо. Готові? Голосуємо. Давайте, консолідуйтесь, колеги, за основу і в цілому. В рішенні комітету і пропозиціями лунали міністра Розенка і прем'єр-міністра Яценюка. За основу і в цілому. Давайте підтримуємо це надзвичайно відповідальне рішення. Колеги, ми... Давайте ще раз повернемося. У нас уже є досвід. Колеги, я оголошую перерву на 15 хвилин. Керівників фракції Ради коаліції прошу зайти до мене в кабінет. Дякую.